Любов до української пісні мені прививала моя бабуся. І в дитинстві кожні літні вечори ми сідали з нею під деревом і співали дуже багато українських пісень. І окрім любові до української пісні, бабуся ще прививала мені любов до пісень про кохання. І одна з цих пісень є «Сіла птаха». Голос мого інструменту – це голос моїх предків. Мені дуже подобається, коли я граю. Я думаю про те, що в цьому інструменті грали сотні років тому, ще за часів козаччини. Особливо, коли ми на Запоріжжі, я так сиджу серед наших військових, і я бачу, що вони є нащадками наших козаків, лицарів, які нас захищали нашу землю і наших людей. Війна забирає у людини почуття, а культура їх повертає. Тому кожного разу, коли я виступаю перед військовими, я вкладаю всю себе, всю свою душу, щоб передати військовим ці почуття. Ось наш музбус. Наша фронтова студія. Сьогодні буде запис відбуватися з додатковим присутнім професіоналом. Це Тарас Столяр. Ви його пам'ятаєте по «Широкому Болотищу», де він грав неймовірну бандуру. Тарас Столяр – заслужений артист України, воїн Збройних сил України. І окрім цього, Тарас неймовірно крутий аранжувальник. І він зробив, по суті, весь музикальний супровід, всі бандурні партії, всі вокальні партії прописав для цієї пісні на дівчат. Коли я повідомив Тарасу, кажу: Тарас, будь ласка, є наші дівчата, наші бандуристки, наші німфи лісові, які працюють з культурним десантом, працюють дуже круто і дуже давно. І ми хочемо, щоб вони заспівали втрьох пісню «Покохала». Він каже: так точно. Виконую. І я думав, що він подзвонить і скаже: слухай, ну ти там трошечки гучніше заспівай в другому куплеті, а ти в другому куплеті не співай. Там хорошо, бандури, ну давайте так, щоб різні було по партії на бандурі. Візьми просто, хай в тебе чорна буде, в тебе жовта, а в тебе стара бандура. А що зробив Тарас? Він написав: тут скільки тут листів? Я не рахував. Тут листів 20, ну 26 написано. 26 років. Але листів десь... Ноти розписані, є. береш на кожного свої партії. Тарас, тоді welcome to the jungle, music jungle. Пишемось. І пішов процес. Тарас, ну по-іншому не може бути. Коли ти і Чемеров разом щось роблять, а я для того, щоб це було ще крутіше, не буду заходити в студію. І чим далі я буду від студії, тим краще буде фінальний продукт. Покохала, наче місячна царівна. Записано. Покохала. Записано. Ну ще трошечки. І Інна. До речі, ідея зробити цю пісню
з'явилося саме завдяки Інні, тому що ця пісня є в її репертуарі, і ми працювали з хлопцями зі 110-ї бригади під Авдіївкою. І вона співала цю пісню, співала неймовірно круто, там у всіх просто щелепа відпала, в тому числі у нас з Чемеровим. І Чемеров каже, треба записувати. Я говорю, як? Тріп-хоп. Да, ідея зразу з'явилася, ідея взяти і усучаснити це. І цим ми будемо зараз займатися. Повномасштабну війну я зустріла за кордоном, будучи у відпустці на другому тижні. Мене окутав страх, і перші дні я навіть не пам'ятаю. Страх, мабуть, за родину, за те, що я втратила з ними зв'язок на добу. Я просто була бездіяльною. І були різні відчуття, змішані, відчуття провини, відчуття страху. Мабуть, ніколи не боялася смерті, а завжди боялася смерті за рідних. Є в нас складнощі з записом. Щось ми ловимо на майк якісь хвилі. І в нас просто посередині дублю починає якийсь з'являтися звук. Зараз будемо намагатися це вирішити. І це я вам розказую для того, щоб ви зрозуміли, в яких умовах наш фронтовий бус працює. Це Любов Шепелюк. Любов – це неймовірна людина, дуже юна, але неймовірно смілива. І коли ми запускали Запорізький напрямок, я покликав Любов і з нею працював майже місяць разом, і я в великому захваті від неї. Їй 18 років, і вона залишила навчання для того, щоб поїхати на фронт. Слава Україні! Повномасштабне вторгнення я зустріла в Києві. Я була, сплю, телефонують батьки і такі, війна, а я, що? Але я якось не сприйняла це всерйоз, хоча багато новин було до того і постійно про це говорили, що це можливо, але якось не вірилося, бо завжди сподіваєшся на краще. І тоді я була в Києві, я ще не хотіла їхати з Києва. Було страшно, тому що не було близьких людей поруч, рідних, і все одно така паніка, і що робити, куди їхати. Але зустріла в Києві, але потім поїхала до батьків на Вінниччину. Марія Петровська. Марія взагалі наш культурний посол, вона вчиться в Манчестері, вчиться в Англії і вчиться на музичному факультеті. Інтегрує українську культуру в англійську і здобуває нові музичні навички, нові музичні горизонти, які і сюди привнесе. Якось мій дядя казав, що навчатися потрібно за кордоном, а реалізовуватися потрібно вдома. Тому що нові знання – це те, що дає нам вибудувати нові горизонти. Тому на Марії дуже важлива місія. І взагалом, і зараз, Марія, твоя місія буде тут.
Бандурою я займаюся із 7 років, тобто це вже більша половина мого життя. І я щиро радію, що у мене з'явилася можливість представляти цей прекрасний інструмент за кордоном, а також ділитися своїми знаннями з британською публікою та своїми навичками та вміннями. Перша моя поїздка була до привидів Києва. І в мене був страх, що я не впораюсь і я не зможу підтримати. Я боялася підтримати, аби не нашкодити. Я не могла підібрати слів, тому я просто співала. Сіло сонце понад вечір за поля. В принципі, було важко співати, тому що до цієї поїздки я не співала. Я просто волонтерила, допомагала, але до музики не могла братися, тому що завжди був ком в горлі. І, мабуть, після першої поїздки я відчула, що цінність моєї творчості все ж таки є, тому що я можу вилікувати піснею. Зачарована струною. Супер. Попала, де? Ну там може трошечки щось було, але. Слово класний продукт. Угу. Можемо ще раз зачити цей час? Час є. Давай тоді зараз краще зробимо. М? Перший чи другий день моєї поїздки на фронт ми приїхали до військових танкістів. Ми розбирали апаратуру, готувалися до виступу. І частина військових відправлялися виконувати бойове завдання. І, на жаль, не встигали послухати те, що ми підготували для них. І один з військових до мене підійшов просто віддячити. Ми почали спілкуватися. В якийсь момент його покликав побратим, їм потрібно було вже їхати. І так як ні він, ні я не були готові до цієї зустрічі, в якийсь момент він вирішив мені подякувати. Хоча це такий парадокс, коли людина, яка віддає найцінніше, що має, дякує тобі за те, що ти співаєш для нього. І в якийсь момент він шукає по кишенях щось, щоб мені подарувати на згадку. І останнє, що він знаходить в себе в кишені, це 3 цукерки. В цей момент я згадую свого дідуся, який своїй онучці готовий віддати останнє. І цей жест по відношенню до мене від військового – це про кожного воїна, хто віддає найцінніше і найдорожче, аби вберегти якомога більше життів. І тепер кожного разу, коли я маю нагоду долучитися в поїздку до культурного десанту, я очима шукаю цього військового дідуся, щоб показати, що я зберегла одну цукерку, яку він мені подарував. І вона для мене є символом віри, про те, що ми з ним зустрінемося вже після перемоги. Та мелодія в гаю, хай зелений. Після цієї зустрічі я зрозуміла, що для мене родина – це не лише люди по крові, а Я понесла своє серце скрипалю. це люди, котрі віддають своє життя заради життя. Сіла птаха. Я взагалі скажу так, що я не встигаю наслухатись реально, бо воно починається і вже кінець.
Пісня дуже красива, і ну, вона настільки красива, що навіть просто уколихує. Вже я розумію, що я скоро стану скрипалем молодим. Покохала я до болю молодого скрипаля. Супер. Далі. Я пам'ятаю, як я перший раз приїхала на Донеччину. Це був мій другий виступ. Я дуже так хвилювалася, в мене просто купа була емоцій. Але той другий виступ мені запам'ятався найбільше з усіх, скільки я вже їхала. Я досі його пам'ятаю, тому що ми були як така сім'я, як, не знаю, дуже близькі люди. Хоча ми лише щойно познайомилися, але була дуже тепла атмосфера. І ми жартували, сміялися, співали пісні, які ми підготували. Потім вони просили пісні, і ми співали разом. А потім, як я приїхала другий раз на Донеччину, то Валерій Дзех, наш керівник, каже, що ці хлопці майже всі загинули і нікого немає. І я зараз не можу дивитися навіть фотографії, відео з того виступу. Бо дуже шкода, що часто ми, як приїжджаємо до хлопців, це часто, що ми не можемо просто до них другий раз приїхати, бо вони гинуть через цю війну. І це найбільша шкода, найбільше людей. Сіла птаха. В поїздку до захисників мене запросив приєднатися Коля Серга на Донецький напрямок. Я була там близько місяця, і насправді емоції не зрівняються ні з чим, тому що це були найкращі концерти в моєму житті. Покохала, зачарована струною, заблукала. Одразу в той же день, коли я приїхала на Донеччину, у мене був виступ. І найбільше, що мене вразило, це слова командира. Після виступу він мені сказав: "Хочеш, я тобі покажу фотографію з минулого концерту?" Я говорю: "Так, звісно", у мене загорілися очі. Він показує цю фотографію і говорить мені: "Із цих людей залишився, можливо, один або двоє військових, які зараз в живих". І ці слова настільки розчулили мене, що я не змогла підібрати слів, щоб щось йому відповісти. Сіла птаха. Є. Хто там? Якщо хтось забув, хто фінансовий партнер нашої оцієї всієї історії, це Пумп. Тобі. Дякую. Друзі, а насправді дійсно хочеться відвдячити Пумбу за їх підтримку, нашому фінансовому партнеру, тому що особливо в цей час далеко не кожен здатен розгледіти важливість культури. Тому що культура – це про майбутнє, це і про теперішнє, але більшості своєї про майбутнє. Це те, що виховує наш смак, виховує наш шлях, відточує наш поступ. І Пумп красавчики. Вони вміють це бачити, вони вміють підтримати, особливо в той момент, коли ця підтримка потрібна більш за все. Тож Пумп має честь. Ну що, дівчат ми записали, а тепер ми пишемо Влада і робимо R&B and hip-hop. Це Влад Прутян. Людина, яку в культурному десанті не дуже помітно, але при цьому від неї залежить дуже багато всього. Тому що Влад – це людина, яка керує всією бюрократичними процесами в культурному десанті. Всі відрядження, відношення, переводи, забезпечення
папіри і так далі людей. Це все на Владі. І Влад з цим справляється більш ніж круто. Влад, дякую тобі за службу. А окрім цього, Влад є діджеєм, і Влад дуже круто грає на драм-машинці, що сьогодні він і зробить. Угу. R&B and hip-hop in the house of cultural forces. Yo. Why every Indian wanna be a chief? Yeah. Максим. Ми приїхали на Запоріжжя, отут служить Михайло Скрипаль. Ми записали дівчат. Да, і нам тепер потрібен молодий Скрипаль. Ти, звісно, не молодий Скрипаль. Я так. Ну, трошечки. А в тебе освіта Скрипаля? Музична освіта в мене є, але у мене театральна освіта. Я артист театру. Угу. А скрипка це в мене така. Тож ти можеш зіграти Скрипаля. Можу зіграти молодого скрипаля. У ролі молодого скрипаля, не молодий скрипаль, але скрипаль. Ну тако. На скрипці я граю вже скільки? З 6 років. 6 років. Клас. Дуже мені це подобається. А де до війни працював до До початку? війни я працював у Запорізькому музично-драматичному театрі. Актором. Актором. А я пішов коли? У військо? На 3-й день війни. А куди спочатку пішов? Спочатку в Азов, Запоріжжя, Угу. а потім у 406-ту бригаду. І зараз там і проходжу службу. Ти зараз аеророзвідник? Я зараз, аеророзвідник. І зараз ми якраз працюємо на Запорізькому напрямку, на основних напрямках. Ти що, великий, в тебе якийсь літачок? Зараз вже великий, бо був маленький, і він постійно падав. А ми розвиваємося, у нас великі птахи. Клас. І надалі нехай вони будуть товстіші, більші, з кращими очима. І буде більше враження техніки. Буде класно. Супер. Все було класно. Михайло, дякую. Тобі дякую. Ось тобі маленький подарунок. Клас, а давай сюди повісимо. Отут нас. Це знаєш, як у нас підрозділ називається? Що там Собаки? називається? Собаки-шукаки. Оце вже і є пісня, все. По Це суті, інше. то. То чисто просто в силу плюс того, як воно заперформлено, максимально приховати позаду. Розумієш, про що? Навіть бандура теж її не намагатися робити як гітару, типу, знаєш, попереду. Ага. Тому що все, оце вже пісня.
коли плівка крутиться, і ти її трошечки зупиняєш. Знаєш, коли Скрипаль і не знав, що так буде, грав 4 окремі партії. Думав, що ми одну оберемо, а ми обрали все. Угу. Круто. Чому б і ні? Щось, чи, як то кажуть, не вийо, а зробити сейчейн просто. Ні, чувак, це було дуже прикольно. Да? По-перше, рух не статичний. М. І таке воно, типу, все рандомно. Раз вискочили, і причому перебору як такого не було. Тобто воно не відволікає від вокалу. Зараз ти поставлю, чи це послухати. Тобто, розумієш, щось в бекграунді відбувається, і ще так. І воно, типу, додає якоїсь, типу, магії. Був образ, ну, от коли записували пісню, в мене в голові от якось образ пісні. Поле бою, тіла хлопців загиблих. І от в таких сірих тонах 3 дівчинки, 3 бандуристки. Як щось міфічне і не з того простору починають в чистих вишиванках, платтях грати цю композицію, і один з хлопців починає якось оживати і буде грати. Підігрувати цим міфічним створінням.